Слава Богу! Слава Богу! Маю таку добру нагоду бути в Домі Божому. Маме, таку добру можливість бути в Домі Божому. І хотіло б сьогодні, щоб ще наша душа перебувала. І хотіло б ще перебувати, аби наша душа тут перебувала. Колись приїхав до мене на весілля. Колись приїхав до мене на веселе. Гріша Ільчук, його багато знають. Гріша Ільчук, його вірус з вас вірус зна. То родич моєї жінки. То є родина з моєю жоною. І він розказував за свою юність. І він оповідав за свою молодість. Прийшли в зібрання. Прийшли на згромадзення. І було хороше собрання. І було добре згромадзення. Але Дух Святий звертається до одного брата. Але Дух Святий звертається до одного брата. І каже, остав свої покоси. І мовить, зостав своє. І не суши сіно. Зостав своє щенокоси. А прийди до всіх людей. А їдь до всіх людей. А він так спохватився, каже, я дивлюсь в вікно. А я так скочує, мовить, патрю, он патрю на вікно. Хмара йде. А йде хмура. Та боюсь, щоб не змокло. І боюся, щоб не змокло. І не чув навіть, що Бог казав. І навіть не слышав, що Бог повідав. Браття, сестри. Браття, сестри. Я хочу сказати. Як це повідати. Як приходить Божа хмара. Як приходить Божа хмура. І роса сходить на наше серце. І роса сходить на наше серце. То нам є добре. То нам є добре. І ми є сьогодні під хмарою Божою. І ми єстечмо дійсно під хмуром Божою. Ну, не всі це переживають. Ну, не всі то переживають. Але хочеться сьогодні. Але це ще дійсно. Щоб Дух Святий торкнувся нашого серця. Щоб Дух Святий торкнувся нашого серця. І звернемося до Слова Божого. І звернемося до Слова Божого. Pierwszy list Pawła do Tesaloniczan, 5 rozdział, 16 i 17 werset. Zawsze radujcie, bez przestanku modlicie. Zawsze się radujcie, bez przestanku się módlcie. Jewrajim. List do Hebrajczyków. 4 глава. 4 rozdział. 12 wiersz. I 12 werset. Bo Słowo Boże żywe i dziejące, gostrzejsze wszelkiego mecza dwusicznego, воно проникає аж до розділення душі і духа, суглобів та мозку, і судить думки та наміри серця. Бо Слово Боже є живе і скутечне, острійше, ніж всякий меч обосічений, проникаюче аж до розділення душі і духа, ставів і шпіку, здольне осудити заміри і думки серця. Слава Богу! Слава Богу! Багато людей, вілу людей, сьогодні шукають. Дійсно шука. Спокою для душі. Спокою для душі. Але нам його дав Бог. Але нам його дав Бог. І для того всього. І для того всього. Є дві такі добрих опори. Сон такі дві підпори. Це Слово Боже. То є Слово Боже. І молитва. І молитва. Слава Ісусу. Слава Ісусу. Що ми там знаходимо спокій. Що ми там знайдуємо спокій. Що сьогодні ми можемо бути в Домі Божому. Що ми дійсно можемо бути в Домі Божому. І апостол Павло каже. І апостол Павел мовить. Завжди радійте. Завжди ще радуйте. І без перестанку що? І без перестанку що? Моліться. Моліться ще. А один молодий хлопчик сидів, казав, і без перестанку в інтернеті сидіть. А один молодий хлопчик ще. А я кажу, що ти казав? І без перестанку в інтернеті ще. А я мовлю, що повідомив. А він каже, мій брат робив уроки до школи. А он мовить, мій брат робив лекції до школи. А менше сидів, слухав. А менше сидів і слухав. І він сидів там, шукав домашнє завдання, щоб знайти відповідь. І він шукав там домове завдання, щоб знайти відповідь. Йому 13 років. І он 13 років. І каже, де ж то слони живуть? Слони тут здорові. А де ж тут слони живуть? А менший каже, що в школу не ходить. А менший, який до школи не ходить. О, каже, Діма, ти що не знаєш? Ну я що ти, Діма, не віш? В Ютубі? В Ютубі. І така тиша стала в домі. І така тиша прийшла додому. І бігла мама. Вбігла мама. То що хлопці знайшли, каже, де слони живуть? Тому він що знайшли ще, де слони живуть. І прибігає до тата. Прибігла до тати. Слухай, каже, я не можу справитися. Ну, слухай, я не вмію. Ну, ніц робить. Вони, каже, не можуть домашнього завдання виконувати. Вони не можуть домового завдання. Вони займаються чимось іншим. Вони займаються чим іншим. І це дуже скоро остається в людському серці. І то багато швидко зостає в людському серці. Ну, я пригадую дитячі роки. Але я спомінам дитяче лето. Коли наш тато. Коли наш тато. Ввечері сідав до столу. Коли сядав вечором до столу. Відкривав Біблію. Отвірав Біблію. І читав історії на Біблію. І читав історії на Біблію. Коли наша мама. Коли наша мама. Нас збирала всіх. Нас збирала всіх. І розказувала нам біблійні історії. І оповідала нам біблійні історії. І вони оставалися в нашому серці. І вони заставали в наших серцях. Слава нашому Богу. Слава нашому Богу. Одного разу. Єдного разу. Коли мені потрібно було пасти корову. Коли я мав пасти корови.
І я йшов своїм меншим сином. Я шедом за своїм меншим сином. І кажу, тобі домашнє завдання. І мові, у тебе є домове завдання. Поки ми пройдемо туди аж 3 кілометри. Поки ми не пройдемо те 3 кілометри. То ти маєш вивчити історію за Моїсея. То ти маєш вивчити історію Мойжешу. Йому було 3 роки. Він мав 3 роки. Зараз йому 9 років. Зараз має 9 років. Я за те все забув. Я о тим всім запам'ятав. І одного вечора. І одного вечора. Ну він там боровся, вредно робив. Він щось там робив, зле робив. Прийшов мокрий з двору. Чужий мокрий з двору. Кажу, і скупляй свою вину. І мові, визнавай свій откуп свою вину. І він каже, я поняв, що діло закінчиться. І мові, я розумів, чим ще справа зібрав двох менших. Зібрав двох менших. І мені жінка каже. І мій жона мові. Хто йому так все добре розказав про Моїсея? Хто йому так все добре оповідав? От народження до смерті все, каже, розказав. От народження до смерті все. І прийшов, каже, тату. І мові, тато, прийшов. Вже, каже, вони знають про Моїсея. Мові, тато, вони знають про Моїсея. Бо ви, каже, мені колись розказували. Бо ви мені кедись оповідали. Хвала нашому Богу. Хвала нашому Богу. Брати і сестри. Брати і сестри. Ми маємо Бога. Ми маємо Бога. І він говорить до нашої совісті. І він мовить до нашого сумління. Розділення совісті, душі і духа. До розділення сумління, душі і духа. Туди нічого не проникне. Там ніч не проникне. Але Слово Боже проникає. Але Слово Боже проникає. Слава Ісусу. Слава Ісусу. Слово Боже є живе. Слово Боже є живе. І воно живе в людині. І воно живе в чоловіку. В совісті людській. В сумлінні людській. І коли там живе Слово Боже. І коли там живе Слово Боже. То не треба слонів в Ютубі шукати. То не треба слонів на Ютубі шукати. А спасіння в Господі. А збавлення в Ісусі. Слава вічному. Слава вічному Богу. Браття, сестри. Браття, сестри. Завжди радійте. Завжди ще радуйте. І без перестанку моліться. І без перестанку ще модліться. Один муж Божий. Єдин муж Божий. Його ім'я Самсон. Він називався Самсон. То був Назарей Божий. То був Назарейчик Божий. В ньому була молитва. У нього була молитва. То був Божий помазаний. То був Божий помазанець. Але прийшов такий час. Але прийшов такий час. Що цей чоловік. Що той чоловік. Остався без слова Божого. Зостав без слова без Божого. Без молитви. Без молитви. І написано, що він став як прочі люди. Як звичайні люди. І написано, і він став ще як звичайні люди. Бо його запитувала жінка, як так зробити, щоб ти був як про обикновені люди. Бо його ж бо одна невеста пита, як зробити, щоб ти був як звичайний чоловік. І він сказав, якщо забрати в мене помазання, обстригти мене, то я буду як звичайний чоловік. Як мені обстригти, забрати моє помазання, то буде як звичайний чоловік. І він став як обикновений людина. І він став ще як звичайний чоловік. Так як всі люди. Так як всі люди. Браття, сестри. Браття, сестри. Ми не є обикновені. Ми не єстечми звикли ми є носіями Божої благодаті. Ми єстечми тими, хто ношом Божу маску. І ми є тим, що переносимо Слово Боже. І ми єстечми тими, хто ношом Слово Боже. Але прийшов час. Але прийшов час. Самсон сліпий. Самсон є сліпий. І почали відростати в нього. І почали у нього одростати волосся. І його покликали в дом Дагона. І його завалили до дому Дагона. Всі зібрались філістимляни. Всі філістимчиці ще там зібрали. Їх було там найбільше за всі рази, де він зустрічався. Їх було там найбільше і за всі рази, як мав з ними спілкування. І каже Слово Боже. І мові Слово Боже. Що він сказав до хлопчика, який його водив. Що він мовив до хлопчика. Підведи мене до двох стовпів. Попровадь мене до двох слупів. На яких здання тримається все. На яких той будинок ще тримав. Було велика споруда, великий дом. Був огромний будинок. І зверху, знизу стояли люди, дивились на нього. І згори, і знову стали люди, і подшили на той другий поверх, він тримався на стовпах двох. І те друге п'єтро, він тримався на тих двох слупах. І Самсон став між двома стовпами. І Самсон став між двома стовпами. І каже, умри, моя душа. І мові, умри, згинь, моя душа. І попхнув два стовпи. І попхнув два слупи. І Слово Боже каже, і Слово Боже мови, що той дім завалився. Що той дом ще завалив. Всі загинули. Всі там згинели. І не стало ні Самсона. І забракло Самсона. І філістимлян. І філістимчиків. І історія його закінчилась. І його історія ще закінчилась. Браття, сестри. Браття, сестри. Кожний християнин. Кожний християнин. У своєму житті. В своєму житті. У своєму домі. В своєму домі. У Божому домі. В Божому домі. Має два стовпи. Має два слупи. На якому опирається все здання. На якому опирається все здання. Перше це є Слово Боже. Перше то є Слово Боже. А другий це молитва. А другий то є молитва. І коли стає між ними ворог. І коли між ними стає ворог. І ті два стовпи. Здвигає. І те два супи ніщі. Не стає Слова Божого. Бракує Слова Божого. Не стає молитви. І бракує молитви. Приходить завал дому того. То приходить
руїна для тебе дому. Розпадається дім. Розпада ще дом. Не стає сили. Не ба сили. Все падає. Чисто упада. І тому то, брати і сестри. І для тебе, брати і сестри. Нас Бог покликав. Нас Бог визвав. Бути двома великими стовпами. Між двома стовпами. На яких все здання тримається. Між якими цілий будинок стоїть. На яких тримається усей світ. На яких тримається цілий світ. Для церкви. Для кощова. Бог дав. Бог дав два стовпи, які підпирають усе здання, які підпирають цілий будинок. І тими стовпами являємося ми. І тими стовпами єстечми ми. І ми маємо бути стовпом молитви. І ми маємо бути стовпом молитви. І стовпом Слова Божого. І стовпом Слова Божого. Якщо того нема, як того нема, валиться дім. Валиться дом. Розлад в сім'ї. Розпад в родині. В сім'ї, в родині, в душі, скрізь біда. В душі, в родині, всюди біда. Бо не стало молитви. Бо забракло молитви. І не стало Слова Божого. І забракло Слова Божого. Но Слово Боже є живе і діюче. Але Слово Боже є живе і діюче. Алілуя. Слава нашому Богу. Слава нашому Богу. Я був малим хлопцем. Я був малим хлопцем. Коли Бог ісцілив сестру Женю Полещук. Коли Бог уздоровив сестру Женю Полещук. Багато з вас її знає, зустрічалися з нею. Вірю з вас їм знає, навіть спотикалися ще з нею. І я вже свідкував, коли мій тато читав Слово Боже. Я вже складаю свідоцтво, коли мій тато читав Слово Боже. І навіть якщо ми менше спали. І навіть коли ми менше спали. То він до молитви будив. То він до молитви будив. І казав, вставайте, дітки, на коліна. І мовив, вставайте, діти, на коліна. Але так сталося, коли Бог зробив велике чудо. Але коли так ще стало, що Бог учинив велике чудо. То почали приходити додому молитви. То люди почали приходити додому молитви. Від власті. З влади. Штрафували. Давали мандати. За те, що діти йшли на зібрання. За те, що діти ходили на зібрання. І одного разу. І одного разу. До зібрання на наш збор. До нашого збору на зібрання. Прийшло багато людей. Прийшло вірні люди. КГБ-сти. З КГБ. Прийшли вчителі. Прийшли навчителі. І навіть прийшла директор школи. І навіть прийшла директорка школи. Але перед тим вона нас попередила. Але перед тим вона нас упередила. І каже, діти. І мовила, діти. Скажіть своїм батькам. Повідьте своїм родичам. Щоб вас не брали в собрання. Щоб вас не брали на збрання. Бо ми прийдемо і будемо штрафувати. Бо ми прийдемо і будемо карати. І коли я прийшов додому, кажу, тату. І коли я вручив додому, сказали, тату, що прийдуть до собрання. Чи повіділи, що прийдуть на згромадзення. І каже, тату, схилим колін. А тато мовив, склоняли колено. Стали молитися. Почали ми молитися. І тато став плакати. І тато почав плакати. Після того став з колін. Потім став з кола. І пішов в собрання. І пішов на згромадзення. Нам він нічого не сказав. Але нам ніч не повідомив. Але ми зрозуміли. Але ми зрозуміли. Нам треба йти за ним. Нам треба і за ним. І того дня. І того дня. Приїхало багато людей в собрання. Приїхало вірні люди на згромадження. І коли проходило собрання. Коли проходило згромадження. Вони всі сиділи. Вони всі сиділи. А та жінка, директор школи. А та кобіта, директорка школи. Вона не знала, як поступати. Вона не віддяла, як вчинить. Всі встають, вона встає. Всі встають, вона встає. Сідають, вона сідає. Вони сідають, вона сідає. Встають на коліна, і вона стала. Встають на коліна, і вона стала. І діякон церкви. І діякон збору. Пошкодував її. Ну, жалко ще. Ну, заради того, що є, каже, от влади люди. На те, що сам от влади люди. То давайте всі на ноги піднімемося. То давайте ми всі на ноги піднімемося. На ноги піднімемося. І вона теж піднесла ще на ноги. І після всього прийшли і пишуть протоколи. І потім жінки пишуть протоколи. І кажуть до мого батька. І мовимо до нашого тати. Твої діти участвували в служінні. Твої діти були учасниками в згромадженні. А він каже, слава Богу. А він мовив, хвала Богу. Ваше теж. Мові, ваше теж. Директор школи теж, каже, участвувала. Директорка школи теж нічила. Я. Вставала, сідала, так як і навіть мої діти, каже. Вставала, сідала, як мої діти. Каже, вони подивились між собою. Вони побачили між ту собою. Ту бумагу порвали. Там картечки порвали. І давай їй сварити, що ти наробила. І давали, здаємо ще з ним кучить. А я, каже, не знала. Я не знала, каже. Але мов, я не відділа, не відділа. І тут дуже багато таких випадків було. І багато вірили таких випадків. І майже що собрання були вони. Їм праві наказом згромадзення ніби. Від одного собрання. І одного згромадзення. Кажу, скільки твоїх було? Мовив, іле твоїх було. А тато каже, пиши всіх. А тато мовив, пиш всіх. Бо половину було зараз, а половину прийде на слідуюче собрання. Бо половина була зараз, а друга половина прийде на друге згромадзення. На нас було 11 діток. Нас було 11 дітей. І я дякую Бога. І я дякую Богу. За ревність батьків. За горлівость родичів. За молитву їхню. За їх молитви. За те, що навчили нас читати Слово Боже. За те, що навчили нас читати Слово Боже. І Божі сказання. Слава Ісусу Христу. Слава Ісусу Христу. Слово Боже є живе і дійсне. Слово Боже є живе і дійсне. Алілуя.
І коли воно війде в твоє серце. І коли воно вийде в твоє серце. Воно стане тим стовпом підпори. Воно стане ще тим супом, тим підпором. Одного ранку. Єдного ранку. Каже тато Ната рубля, того грошики. Дає тато руски рубля. Совєцькі. Русський совєтський рубль. Купіть, каже, хліба, діти. І мовить, купте дітей хлеба. Його треба було 6 булок, у нас велика сім'я. Треба було його 6 буханків, у нас дуже родина. А його тільки по 2 булки продавали. А його продавали тільки по 2 буханки. І з старшою сестрою ми стали в очередь, щоб купити хліба. І з старшою сестрою стали ми в колейці, щоб купити хліб. Вона взяла. Вона взяла. А мене прогнали. А мене вигнали. І сказали, ідіть, моліться Богу. І мовив, ідіть, молитися до Бога. Я не знав, що твієї ночі. Я не відчуваю, що ти ночі. Що в нашому домі ночувала Женя. Що в нашому домі ночувала Женя. А вона не спала, вона стояла в ніч на колінах і молилась. А вона стала на колінах через ночі і молилася. Бо ходили під вікнами і дивились, де вона ховається. Бо ходила під вікнами і бачили, де вона ще ховається. І ще рано, коли темно було. І ще рано, коли було темно. Вона вже йшла з нашого дому. Вона виходила з нашого дому. І їхала, куди їй потрібно було. І їхала, де було їй потреба. І коли ми прийшли додому. І коли ми прийшли додому. І ввечері розказали тату. І вечором оповіділи, що нам не дали хліба. Що нам не спродали хліба. І сказали, ідіть моліться Богу. А повіділи, чи мудрите ще до Бога. І каже, тато, сідайте в мотоцикл. А тато мові, сідайте в мотор. І їдемо в село сусіднє. І їдемо в сусіднє. Там в'язки. Муку продають. Там мамки спродають. По 2 кілограми. По 2 кілограми. А нас так багато сіло мотоцикл, скільки могли поміститися. А нас так дуже щато до мотора, і нам ще змістили. І там стали в очередь купити муки. І там стали ми в колерки, аби купити мамки. І прийшла наша черга купити муки. І прийшла наша колей, щоб її закупити. Але підійшли люди до жінки, до продавця. Але підійшли люди до спродавчині. І каже їм, не продавай, скажи, хай їдуть моляться Богу. Але мовив, їм не спродавай, повідь, щоб йшли і молилися до Бога. І коли ми їхали додому. І коли ми їхалися додому. Я бачив, як тато витирав сльози на очах. Я бачив, як тато витирав сльози з очі. І ми приїхали додому. І ми приїхали додому. Зайшли в дім. Зайшли додому. І тато впав на коліна. Тато упав на коліна. Наповнився Духом Святим. Наповнився Духом Святим. Руки підняв до неба. І став голосно молитися на інших мовах. І всі впали на коліна. Всі впали на коліна. І стали молитися. Зачали ще молитись. Ми менше заснули і попадали, позасинали. Ми менше і позасипялись ми так. Мама положила на постель. Мама положила нас на постель. Хтось довше молився з татом. Хтось ще дуже молив з татом. Один з моїх братів. Єдин з моїх братів. Казав, що тато вночі стояв на колінах. Мовив, що тато через цілу ночь став на колінах. І тихенько молився. І тихутко ще молив. Щоб нас не розбудити. Щоб нас не розбудити. Але коли сонечко заглянуло наше дом. Але коли сонечко вийшло до нашого дому. Нас всіх мама розбудила. Нас всіх мама розбудила. І каже, дітки, скоренько піднімайтесь. Мовіть, діти, швидко вставайте. І ходіть, побачите, яке чудо зробив Господь. Хочі, побачите, який чуд учинив Пан. Ми піднялись. Ми піднялись ще. Протирали свої очі. Протирали свої очі. І бачимо, із двору. І віджимо з двору. Тато з братом несе мішок 50 кілограм муки. І тато з молодшим братом, за старшим братом несе 50 кілограмовий виворот. Він виніс її дім. Он приніс його додому. І ми впали біля нього на коліна. Ми впали коло нього на коліна. Наші сльози капали на той мішок. Наші сльози падали на той ворог. Бо дав відповідь Господь. Бо дав відповідь Пан. Завжди радійте. Завжди ще радуйте. Без перестанку моліться. А без перестанку ще мудрите. Алелуя. Я хочу сьогодні разом з вами молитися. Я це разом з вами ще дійсно. Брати, сестро. Брати, сьостри. Якщо ті два ступи. Єжелі ті два ступи. В твоєму домі зруйновані. Вони в твоєму домі зруйновані. І сатана украв. І диявол украв. Ти не читаєш слова. Чи ти не читаєш слова. Ти перестав молитися. Ти перестав ще молитися. І ти бачиш, твій дім починає валитися. І ти бачиш, що твій дом починає валитися. Сьогодні на цьому місці. Дійшай на тим місці. Бо хоче встановити два стовпи. Бух це одновіч на два стовпи. Щоб до тебе прийшло Слово Боже. Аби до тебе прийшло Слово яке Боже. Яке має живу силу. Дуре нас живим силою. Яке входить в твоє серце. Дуре входить в твоє серце. І дасть тобі переміну. І дає тобі пшеняна. Алелуя. Бо хоче тобі повернути слова молитви. Бо Бог це вручить тобі слова молитви. Боже, ти довго не наповнявся Духом Святим. Боже, ти довго не наповнявся Духом Святим. Боже, ти довго не молився. Боже, ти довго ще не молився. І той стовп та опора зруйнована. І той стовп та опора зруйнована. І вже поїхала твоя хата. І вже поїхав. Але сьогодні. Але
dzisiaj. Stań przed Panem. Przed Panem. I skażę Boże. I powiedz Boże. Stanowię tych dwie opory. Odnów te dwie opory. Tych dwa silne stopy. Te dwa mocne słupy. Żeby nawrócić się do Słowa Boże. Żeby nawrócić się do Słowa Bożego. Jakie pronikają do sustawów, do rozumu. Przenika do rozumu, do stawu. Żeby się nie wrócić do modlitwy. Żeby wrócić do modlitwy. I żeby się żywa modlitwa. I żeby dzisiaj żywa modlitwa. Zjednała z niebem. Ja prosto odczuwaj prostu. Ja prosto odczuwam obecność. Bóg chce dzisiaj wykonać swoją obietnicę nad tobą. I widzę, że Bóg chce wykonać swoją obietnicę nad tobą. I postawić ciebie w rzędzie modlitewników. 2000 roku nazad. 2000 lat temu. Tam nie było komu modlić. Tam nie było komu się modlić. Więc wziął trzech z sobą. On wziął trzech z sobą. Tam był Iwan. Tam był Jan. Jaki na tajnej wieczerze czuł udary serca. Który na ostatniej wieczerze słyszał uderzenia serca. Więc przypadał do grudnia Jezusa. On przypadł do piersi Jezusa. No u niego nie było modlitwy. Ale u niego nie było modlitwy. I więc zasnął. I on zasnął. Jak prosi je ludzie. Jak zwykli ludzie. Ale tam był jeden. Ale tam był jeden. Tej nocy on nie spał. Tej nocy on nie spał. Kiedy kuwałeś tobie mnie szczęścia. Dlatego, żeby tobie i mi rodziło się szczęście. Kiedy twoje imię pisałeś w knygu życia. Żeby twoje i moje imię było zapisane w knygu życia. Ty upadałeś. On padał. On upadał. Ale jawił się anioł. Ale jawił się anioł. I jego ukrytnia. I jego wzmacnia. Chwała Bogu. Chwała Bogu. Ja chcę, żeby wtedy jawiła się służba neba. Ja chciałbym, aby dzisiaj jawiła się służba neba. Żeby przyszedł anioł na to miejsce. I żeby cię ukrypiał. I żeby ciebie dzisiaj wzmacniał. Żeby ruchy modlitwy twoje nie opustały. Twoje ręce w modlitwie się nie opuściły. Żeby znalazł się Or i Aaron. Żeby znalazł się Hur i Aaron. I trzymał ruki na miejscu. I trzymał ręce dla ludzi. Do tej pory, póki będzie Gospodź mówić, póki Bóg nie zacznie mówić i ustanowi to jest stołp modlitwy i nie odnowi tego słupu modlitwy. Bracie, siostry, bracie, siostry, kto chodziłby sobie znaleźć tego stołpa? Kto by dzisiaj chciał znaleźć ten słup? Kto chodziłby sobie tego stołpa Słowa Boże, żeby kto by mówić? Chciał ten słup Słowa Bożego? Żeby nie Słowo Boże mówiło do tego. Aby Słowo Boże mówiło do ciebie. Ja znaję wszystko, czym to prawda. Ja wiem, że wszyscy chcemy, żeby Bóg mówił do nas. Aby Bóg przemawiał do nas. Dawajcie, zwalmy do ciebie. Staniemy w ogóle.